сьогодні у нас неймовірна пані Міла, яка розповість про дитячі книжки, які вона переклала з французької на українську. Вони новітні, вони потужні і картинки тут дуже цікаві. Взагалі-то я письменниця, але тут перед вами я виступаю як перекладачка. Дітям, ну, абсолютно, це такий простір, коли забуваєш і про війну, про все, і вони такі креативні, релаксують. Це така захоплива історія про цю дівчинку. Я не буду вам переказувати, хто захоче, прочитає сам. Трепетно вони брали книжечки в руки, їх нюхали, мацали, це, ну, просто фантастика. Цього дня, після уроку класичного танцю, вони беруться до занять із акторської майстерності. Елоїза та її нові подружки зустрічаються там із хлопцями. Що ж, програма передбачає багато емоцій. Книги я сьогодні презентувала свої переклади з французької мови, але у нас безліч прекрасної дитячої літератури українських авторів, плюс достойна перекладна література теж українською мовою. Коли я була маленькою, якось було складно. Книжку хорошу було важко дістати, взагалі десь там треба було мати якихось знайомих, десь щось там купити. От, такої краси, такого вибору не було. Книжка є книжка, тому для мене це дуже важливо. І кожен раз відвідували такі заходи. Всі сподобались. Ідеально сподобалось.